8 чудових хлопців будуть спробувати намагатися потягнути цей літак. Вони вчора тренувалися, вони зараз максимально сконцентровані, завзяті. Літак «Мрія» – це символ сучасної України. Таким символом є і наші стронмени-богатирі. І я відчуваю велику відповідальність і велику честь, те, що приймаю участь в такій чудовій компанії. Тож ми будемо по-справжньому віддавати всі свої сили на честь 30-річчя нашої держави. І традиційно для того, щоб розпочати наш захід, я хочу довітальне слово запросити почесного президента Федерації стронмена України Василя Грасюка. Дякую, Сергій. Я на початку хочу вам всім подякувати за таку надзвичайну увагу, що ви всі приїхали сюди. Сподіваємось на висвітлення цієї події. І вже розмовляючи, спілкуючись з журналістами, ми привідкрили трішечки таємницю. І ми вже говорили про те, що вчора на тренуванні ми робили 7 спроб. Ми робили 7 спроб, тому можу сказати, що ми всі, і я в тому числі, хоча я не беру участі, я не тягну, але я дуже хвилююся, так само, як і наші спортсмени. Тому ми сподіваємось на вашу максимальну підтримку, оплески, крики, свисти. Я вас прошу, підтримайте наших спортсменів, наших богатирів у здійсненні цієї мрії. Давайте підтримаємо хлопців з Богу! Дякуємо за фіксацію цього рекорду. Тобто 4 метри 30 сантиметрів, 330 тонн. Про 2 хвилини. Василю, запрошую.